покращити екстрену медичну допомогу. У Києві лікарі проходять тренінг, вдосконалюють навички з надання реанімаційних заходів. Заняття ведуть інструктори зі Сполучених Штатів Америки. Як і чого навчаються професіонали – подивіться. Усе те, що зараз виконують учасники тренінгу, вони вже вміють робити, адже це досвідчені працівники екстреної медичної допомоги. Утім, добре розуміють, навіть сертифікованим лікарям і професорам потрібно підвищувати професійний рівень. Я працюю лікарем вже 2 роки, 4 роки працюю в медичному університеті, і так сталося, що я викладаю студентам педіатрію. Є різниця між базовою допомогою реанімаційною і розширеною. Відмінність в чому? В тому, що ми бачимо за допомогою таких курсів відмінність і особливості надання медичної допомоги в Україні і за кордоном, саме в Америці. Заняття для українських лікарів проводять інструктори зі США. Для відпрацювання певних елементів Алісія використовує куряче стегно. Каже, пташина кістка схожа на людську, хоча й набагато менша. Ми намагаємося навчити лікарів робити внутрішньокістковий доступ. Це прекрасний спосіб введення лікарських засобів пацієнтам, яким складно поставити периферичні венозні катетери. Ці медики вже мають певний рівень знань, але практика завжди додає впевненості під час роботи. Хотів би зазначити, що виконання рекомендацій даного протоколу, воно підвищує шанси порятунку на 75%. Тобто це ті курси, які дають можливість опанувати нашим спеціалістам. В даному випадку ми говоримо про поєднання підходів американських та європейських. Слухачі проходять 3 курси. Це базова підтримка життєдіяльності людини, а також розширені серцево-судинна та педіатрична допомоги. Теоретичні заняття вже позаду. Сьогодні практикують навички на манекенах. Перша станція БЛС, ви бачили, наші колеги займаються, потім вони перейдуть на АСЛС, це вже допомога дорослим, і безумовно ще один буде етап – допомога малюкам. Наш манекен, він дуже схожий по дотику на тіло наших пацієнтів. І безумовно, це якраз те, за чим сьогодення потреба наших лікарів. Ми привезли курси саме за американськими стандартами і відповідно до стратегії розвитку медичної освіти Міністерства охорони здоров'я, то вони хочуть також запроваджувати в Україні разом з європейськими, американські стандарти. Курси з надання першої медичної допомоги, зініційовані Міністерством охорони здоров'я, триватимуть 6 днів, кажуть організатори. Перейняти досвід фахівців Американської асоціації серця зможуть близько 100 українських медиків. Для всіх учасників заняття безплатні. Євген Онопрієнко, Василь Міновщиков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».